Новий сервіс на лінії розмежування. На КПВВ у Новотроїцькому запрацював центр з обслуговування громадян нового стандарту. Перший такий відкрили у Щасті місяць тому. Є відділення нової пошти, Ощадбанку, кімнати матері і дитини, аптека і магазин. Тут можна буде отримати всі соціальні та адміністративні послуги, безоплатну правову допомогу. І скористатися ними можуть всі громадяни України по обидва боки лінії розмежування. Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков наголосив, влада має дати чіткий сигнал, що Донбас важливий для України, що люди, які сьогодні знаходяться на тимчасово окупованій території і є заручниками окупантів, є громадянами України. Наш план в наступному 2021 році завершити цю роботу і усі КПВВ, які є сьогодні в Україні, як на Херсонській області, так і в Донецькій, в Луганській, вони будуть облаштовані такими сервісними зонами, сучасними, європейськими, які забезпечать потреби людей.